Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Авдіївка, штурм третій. Українське командування підтверджує початок нового наступу ворога на українське місто. І знову окупанти мають чималі втрати. Чому західні інституції заговорили про ризик нападу Росії на країни НАТО? І коли може статися такий самовбивчий крок Москви? Про зміну тактики ворожого наступу і про зміну стратегії українських танкістів. Більше про події 638-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Почалося. Ворог пішов у третю хвилю активного наступу на Авдіївку. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Таврія». Командувач Олександр Тарнавський деталізує. Оборона ЗСУ стоїть. Втрати ворога зростають. Лише у тимчасово живій силі окупанти не дорахувалися понад 700 московитів. У ворога поменшало на 50 одиниць техніки. Ще майже стільки ж пошкоджені. Тактика змінилася. Якщо ми на початку бачили застосування великої кількості техніки, колон, то зараз окупанти перейшли до застосування піхоти. Вони безперервно лізуть, там хвилями, не хвилями, це відбувається 24/7. І вдень і вночі вони пробують в районі Красногорівки тиснути в бік Степового, і рано чи пізно з такою кількістю резервів у них може це вийти. Бійці тримаються, ми бачимо, що оборона вона стоїть і якихось суттєвих зміщень по лінії бойового зіткнення немає, але знову ж таки дуже складно, коли у ворога дуже багато резервів і вони не шкодують свій людський ресурс, тиснуть, і це необхідно враховувати. Сподіваюся, що вище командування це все враховує і буде приймати відповідні рішення, але оборона тримається, і це головне. Ворог тисне не лише на фронті, але намагається залякувати перспективою великої війни і українських союзників із НАТО. Німецька рада з міжнародних відносин у новому звіті заявила, що після завершення війни в Україні Москві потрібно буде від 6 до 10 років, щоб відновитися, і після цього здійснити напад на країни Альянсу. Що це? Тверезий аналіз чи нова хвиля російської пропаганди? Чи це не майстерний черговий вкид росіян? Взагалі говорити про те, що Росія може за винятком ядерної зброї протистояти НАТО, це несерйозно. Просто несерйозно. Чим протистояти? Вони зараз не можуть впоратися з 15-ю армією світу, тобто з нами, з українцями. Це при тому, що наші мобілізаційні ресурси не співмірні. Ми тримаємося, ми не просто тримаємося, ми дали люту відсіч, і за 3 дні захопити Київ їм далеко не вдалося. То що говорити про такого воєнного гіганта, як Сполучені Штати Америки, в яких тільки томогавків близько 7 тисяч, а штатної авіації разом з ударними 11 авіаносними групами поза 12 тисяч одиниць проти ледь 1500 російських, не кажучи про те, що ми вже знищили їхній штатний танковий боєкомплект. А зрештою, знову ж викажу цинічну думку, якщо збожеволіють і нападуть, то хай нападають. Все закінчиться для них буквально за якихось 2 тижні. З іншого боку, хтось також говорив про 2-3 тижні, говорячи про російську агресію в Україні. Але ми усі поступово наближаємося до позначків 2 роки Великої війни. І українські танкісти, які звикли прикривати нашу піхоту в ближньому бою, тепер визнають зміну усієї стратегії. Маленькі, недорогі впівдрони та й уся аеророзвідка загалом тепер змінюють правила бою. Але екіпажі танків продовжують навчання і готові до виконання завдань. І плюс, так як зараз вже змінились правила війни, тобто зараз вже такими колонами, там, де залучаються танки, БМП, нема сенсу проводити. Вже з'явилися FPV-дрони, камікадзе. Ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк. Коли ти бачиш танк противника, ти його намагаєшся знищити в першу чергу, тому що це дуже сильна зброя, маневрена, з потужною гарматою. І так само противник, коли бачить нас, ми перші заходили на передній край противника, проривали оборону. Це все робилося за допомогою танків. Тобто зараз вже ти, мала ймовірність, що ти доїдеш до цього переднього краю. Це треба розвивати РЕП,
глушити ці FPV-дрони, щоб можна було наносити нормальне вогневе ураження. Ми постійно готуємось, накопичуємо свої навички, розвиваємось. Якщо буде дана команда проводити такі штурмові дії, ми готові. Олексій Пасак, 5 канал. Більше не брехатиме. В Запорізькій області демілітаризувався російський пропагандист ворожого державного каналу «Росія-24». Йдеться про Бориса Максудова. Міннападу РФ та московицькі соцмережі пишуть, що пропагандист буцімто був поранений напередодні через атаку безпілотника неподалік тимчасово окупованого Токмака. Максудов від початку російсько-української війни знімав брехливі репортажі про окупований Крим, Донецьк та Луганськ. Ганна Рибалка детальніше. Приїхав з окупантами в Україну, отримав вибуховий репортаж. Ці кадри біля Токмака на Запоріжжі знімає путінський пропагандист Борис Максудов. Ніхто не гарантує, звісно, того, що тут дрони літають. З відео можна припустити, ЗСУ тримають локацію під вогневим контролем, адже пропагандист скаржиться на українські безпілотники, які постійно кружляють над ними. Все хорошо просматривается, простреливается. Особенно с неба. Нам повезло, що зараз небо затягнуто облаками. Але пощастило окупантам ненадовго. За кілька хвилин прилетіли снаряди з дрона. Путінська телепомийка «Росія-24» показала кадри з Максудовим, який лежить поранений в авто. Безпілотники збрасували боєприпаси. Тоді ж, 22 листопада, вороже міністерство нападу повідомило, що пропагандист поранений, але вижив. Утім, ці дані, як і решта повідомлень Міншойгу, виявилися далекими від реальності. Максудов помер вранці дорогою від Токмака до Джанкою. Фейкомет більше не брехатиме, повідомив інший рупор Путіна Соловйов. Українські блогери та медійники так відреагували на ліквідацію пропагандиста. Український дрон відкрив вакансію на пропагандистському телеканалі «Росія-24», ліквідувавши журналіста Бориса Максудова. Російські командири, аби не мати проблем, збрехали, що поранення не важке і загрози життю не становить. Як наслідок, пропагандиста залишили в прифронтовому шпиталі і вчасно не евакуювали. Ті люди, в інтересах яких військкор Максудов постійно брехав, самі вбили його своєю брехнею. Максудов систематично отруював мізки своїх глядачів кремлівською пропагандою. 5 років тому, знімаючи один із численних сюжетів для російського телебачення з окупованого Криму, розповідав, як півострів, цитата, на надійному замку. І жоден безпілотник тут не пролетить. Подробнее о том, как охраняют южные рубежи России, расскажет наш собственный корреспондент в Крыму Борис Максудов. Российские пограничники гарантируют, путь на курорты будет быстрым, а отдых безопасным. Ось він біля російського військового гелікоптера «Алігатор» у жовтні 22-го. На відео хизується нібито за 150 кілометрів від Києва і виправдовує злочини росіян, кажучи, що ворожі пілоти супроводжують гуманітарні вантажі. С какой мы миссией едем, с каким грузом едем? Гуманитарным. У квітні 23-го пропагандист у своїх так званих репортажах називав розбомблений окупантами Маріуполь, цитата, найбільшим будівельним майданчиком Росії. Поширював постановочні кадри для російських державних каналів. Тоді ж брехав про українські війська, які у Волновасі нібито мінували садки. І показував, як російські воєнні злочинці роздають ворожі паспорти на Донеччині. Репортаж Бориса Максудова. Вбивства українців пропагандист виправдовував із перших днів повномасштабного вторгнення. Українське видання «Новини Донбасу», а також журналіст Юрій Бутусов звернули увагу, що на своєму останньому відео Максудов у російському військовому камуфляжі. І це є типовим для медійників ворожої країни. Відтак жодних розпізнавальних знаків, як преса, не мав і був військовою ціллю. Ганна Рибалка, 5 канал. Страйк польських перевізників із російськими коренями. Журналісти інформагентства «Гілдхол» оприлюднили розслідування, де є факти про те, що до блокування пунктів пропуску з Україною можуть бути причетні російські спецслужби. Адже організатор протесту насправді очолює проросійську політичну силу у Польщі. І доки польській та українським сторонам не вдається порозумітися, на кордоні гинуть люди. Вночі зафіксували другу смерть українця-водія. А на 4 пунктах пропуску вже зібралося 4500 фур. І це, схоже, не найбільша цифра, бо є ризик блокади 5-го шляху з боку Польщі. Лідія Середюк продовжить.
Події на заблокованому кордоні з Польщею розгортаються динамічно і трагічно. Не дочекавшись перетину пункту пропуску Корчова-Краківець, помер український водій. Це, на жаль, вже другий летальний випадок з початку блокади, коли водії помирають в машинах. З 6 листопада, відколи стартував страйк, українські водії змушені тижнями жити у фурах, очікуючи на кордоні. Один із тих, хто прямує в Україну, Володимир, до кордону приїхав із Гданська. То якщо вони в такому темпі будуть працювати, як зараз, то вона десь, якраз на Різдво попаде додому. Там 1,5 місяця. Це виходить 1,5 місяця. Постійно були заблокованими 3 найбільші пункти пропуску із Польщею. До цього списку додався ще й 4-й – Шегині, Медика. І є ризик блокади на ще одному шляху. В таких суворих умовах деяким водіям уже уривається терпець. Хто має рішити? І в нас ніхто тут не рішає. Вийшли, поляки сказали, куди? Поприїжджали з дубінками назад. Ви подивіться, що до Кракова стоїть колейка. До Кракова всі стоянки забиті. Попри напружену ситуацію, польські перевізники вперто стоять на своєму. Нами, польськими перевізниками, ніхто не переймається. Тому ми організували цей протест. Ми вимагаємо відновлення балансу в міжнародних вантажних перевезеннях. Та повернути систему дозволів та обмежень українським перевізникам, як того вимагають страйкарі, Польща не може. Бо угоду про транспортний безвіз укладали між Україною та Євросоюзом. Спочатку вони зверталися до уряду Польщі, потім отримали відповідь про те, що це неможливо. Це питання Європейського Союзу. Зараз вони звертаються до Європейського Союзу. Європейський Союз так само відповів, що немає будь-яких підстав для того, щоб цю угоду відміняти. А от у Єврокомісії сподіваються, що польський та український уряди порозуміються між собою та знайдуть оптимальне вирішення проблеми. І зазначають, що на контакті з обома сторонами. Комісія працює у постійному контакті з польською та українською владою, щоб сприяти їхнім контактам і дискусіям. Напередодні відбулося засідання, щоб обговорити доцільність та законність блокування кордону польськими перевізниками. Це не було засідання на політичному рівні, і я не в змозі вдаватися в подробиці. Наша мета залишається незмінною, щоб польська та українська влада працювали разом, щоб дійти до конкретних рішень. Від блокади кордону найбільше виграє Росія, розповідають у Мінінфраструктури, адже доки кордон заблокований, на паузі поставки до Європи важливих деталей українського виробництва. Так само не реалізуються поставки в Україну гуманітарної допомоги. Хоча спершу польські страйкарі заявляли, що такий вантаж пропускатимуть. На ділі це не так, кажуть у відомстві. Ми зафіксували декілька випадків, навіть багато випадків того, що наші гуманітарні вантажі стоять. Тому ми всі про ці випадки сфотографували з документами, з датами, з машинами, відправили до Міністерства інфраструктури Польщі і до Європейського Союзу. І на наше переконання цього вже достатньо для того, щоб уряд прийняв рішення відмінити ось такі дозволи. Крім цього, ми бачили навіть випадки можливого порушення громадського порядку, коли до наших водіїв, наприклад, протестувальники підходять з сокирами і фактично погрожують розправою перед пунктом пропуску. Російський слід у страйку польських перевізників побачили журналісти інформагентства «Гілдхал». У своєму розслідуванні стверджують, що офіційним організатором блокади кордону виступає польський громадянин, що представляє осередок проросійської партії. Цю ж інформацію підтверджує Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Насправді протест організував такий собі Рафал Меклер, який має одноіменну транспортну компанію і є представником політичної сили Конфедерація, яка має тісні зв'язки із Росією. Її представники постійно беруть участь у політичних шоу в Москві. Також вони отримують допомогу від Росії. І дуже часто виступали і раніше з протестами за зняття санкцій проти Росії. А під вимогами нібито справедливої конкуренції стоять корисливі мотиви. До того ж, не всі польські перевізники підтримують цей протест. Ось ці протестувальники, вони втратили великі прибутки через те, що до початку вторгнення Росії в Україну вони спокійно собі їздили в Україну, Росію і Білорусь і мали з цього величезний зиск. То зараз, оскільки Росія і Білорусь перекриті як основні джерела капіталу, вони хочуть це надолужити і надолужити найгірше, що надолужити на війні, обмежуючи
українським перевізникам доступ до Європейського Союзу. Тобто фактично польські перевізники хочуть стати монополістами в ось цьому регіоні, таким чином давши українським перевізникам мінімальну якусь кількість ліцензій, що фактично вдарить так само і по нашим можливостям і здійснювати перевезення, і економічно вдарить по нашим можливостям наших підприємців. Поділ ринку перевезень між поляками та українцями припав на період формування нового уряду у Польщі, що затягує можливість вирішення проблеми з боку польської верхівки, аналізує Пьотр Кульпа, екс-міністр праці країни. На самом деле это момент использован, когда старое правительство уходит и не хочет прощаться с властью дубинками, да, и какими-то моментами, которые могли бы оставить след в памяти людей, что они что-то делают. Да. А новая власть придет, и посмотрим, насколько она захочет реально начинать. І доки у Польщі міняється влада, а страйкарі не відмовляються від своїх вимог, станом на 23 листопада на 4 пунктах пропуску стоять близько 4500 вантажівок. Лідія Середюк, Орест Пона, 5 канал.